радіо на дотик. На дотик. Ми зараз трошки перебудували нашу роботу. Ну, із-за цього, що збереження енергії, ми трошки розподіляємо споживання електроенергії на ніч переводимо, тому що раніше ми там починали працювати десь з 12-ї години, і у нас з 17-ї до 22-ї це такий, дуже це піковий години, або там навколо того. А це все з електрикою пов'язано, це електро. Так, ми розуміємо, ми, звісно, там вдома ми сидимо там чуть ли не при свічках, хоча б там ці години. А тут, щоб ущадливо ставитися. А тут печі працюють, і ми розуміємо, що це треба. Ну, ще до тих віялових відключень. Ми трошки посунули графік роботи десь з другої години ми починаємо. Другого дня, з 14-ї. Так, другого дня, з 14-ї дня починаємо. І тому на десь там в 8-му ми можемо вімкнути, вже то у нас в 5-й вже ми вмикали печі, одразу всі. А зараз ми там газову печ вмикаємо, а десь уже 8-му, ближче до 9-ї години, ми вмикаємо електричні, які є основними споживачами. А з другої це коли заміси, коли ще без, ще не треба вмикати. Другої там перші заміси, там розтоювання тіста і так далі. І плюс якийсь асортимент, який ми ще не знаємо, які будуть замовлення на завтра. Вони поступають десь 7-8 години, ми вже знаємо замовлення на завтра, тому ми працюємо десь якийсь запас, зрозуміли заяв, те, що точно буде замовлено, і так, щоб пройти там по цієї там газових печах. Є ж і газові, виходить. Так, є газові, які споживають електроенергії менше, вони споживають газ, випікання на газу. Ну і варіанти на випадок відсутності, якісь підготовлені всі, так би мовити, немає. Плани? Розочарую, варіантів так. Немає. Можемо тільки підстрахуватися, скажімо так, якимись генераторами неможливо, тому що ми промовили, що зараз що печі має потужність там 75 кВт одна, і тому такий це дуже потужний генератор. Можна перейти на газові. Мабуть, на газові печі там тільки електроніка і якісь приводи працюють на електриці, там значно менше. Но ніхто техпроцес інший не відміняв, там і тістомісільні машини, і розтоювальні шафи, а вони там теж там по 15-20 кВт, тени, вода і все таке пар. Тому... Тобто тільки якщо віялові. Під віялові ви можете підлаштуватися? Ми можемо підлаштуватися трошки. Ось. А під одномоментний якийсь вибухозалежні відключення ми не зможемо підстрахуватися ніяк. Тому ми залежні від електроенергії. Давай про паляницю. Ми стільки обіцяли, що ми про неї скажемо, що вона буде. Врешті, не зовсім паляниця. Я так зрозуміла, що це така сестричка паляниці. Чи як? Трошки про цей хлібний вироб. Паляниця – це такий круглий хліб з розрізом. Ми теж робили цей розріз. Я покажу. Одна Сережину камеру сюди. От розріз. Він такий, хлібопеки кажуть, це сліпий розріз, тобто ти його розрізаєш, а потім, коли він піднімається, він практично не залишився. Тобто він гострий край не залишився, він весь і коли підходив, то він весь і розійшовся. Тобто коли ще тістечко було Коли тісто розтоювалося, розрізаєш, потім воно треба підходить, і може залишитися, може так і розповзтись, скажімо так. Виникла ідея робити паляницю, тому що це було слово-маркер. Дивіться, тут ми не дуже там підв'язувались під паляницю, хоча є паляниця, під там державний стандарт хліба паляниця. А взагалі-то зробити новий хлібчик, який назвати тим, що ми все зараз на слуху, і тим, що цим словом, яке всім подобається. Воно ж ще від хліба. Тому ми зробили хлібчик, і зараз ми його пропонуємо нашим закладам хоріка, готельно-ресторанного хазяйства. Нашим, запорізьким бізнесом. Кафе, готелі, ресторани. Кафе, готелі, ресторани. І
прямо от всі троє. Ага. І у нас і Ray Cards готель є, ми з ним працюємо, і він дуже замовляє іменно на це, дійсно на цей хлібчик і перейшов. Ага. Він брав у нас там якийсь інший хлібчик, а це їм дуже сподобалося. Ми деяких наших гарних провідних таких власників кафеєн, ну такі, які гарні, такі вишукані і авторитетні, ми їх запросили до себе, і вони прямо, ми так підібрали, коли технічний, ну, весь процес вони понаблюдали, ми з ними там вели перемовини, спілкувалися, а за цей час випікався хлібчик, там він, вони побачили і підходи він. Тобто вони могли там спостерігати. Да, поставили в піч. Онлайн. Ага. Да, вони все це. І ну, від цього вони були в захваті, як я і про передбачав. Передбачав, ага. Да, спеціальна я так думав, була така. Да, ага. Це була акція від нас. Ага. От, і це дуже зайшло. І вони почали його брати. Про ще теж ми не говорили, а обіцяли про це поговорити, про підвішені, чи як їх назвати, відкладені. Ну, це якраз ініціатива пончиків, які, і це якраз підтримка ЗСУ. Чи це продовжується? І, ну, звісно, коли це був літній період, коли це був вересень наш улюблений, це одне. А от як тепер, і ну, листопад розкажу. Буде холодним. Так? Ну, в пончиках ця ж історія, що і снус. Продажу з продажами, ага. Така ж, як і у врожаї, і взагалі у всіх бізнесів, тому що ну, ніхто не відміняв цільову аудиторію, поняття маркетингу, такі як цільова аудиторія. Наша цільова аудиторія – це сім'ї з дітьми, вони якраз приїхали, і поїхали. Да, тому що я сам це бачу, коли приїжджаю на пончики, там загалом та чоловіки, якісь там щось спілкуються, там десь там вирвався, ну таке. Тобто мало, так, дуже мало там дітей і жінок, але ми почали цю підвищені пончики, кава, що завгодно, все, що є у нас. Принцип такий, що ти сплачуєш якийсь товар, який там ти вважаєш там за потрібне. Ага. От, і така карточка, ти її заповнюєш, ти, може, робиш якесь послання до як воїна якогось, і пише там від кого, там Анечка, там то коробочку пончиків, там прийміть від нас, там слава ЗСУ. Ага. От цю картку ми приклеюємо і розраховуємо на людей в військовій формі, тобто військові приходять. Військові – це можуть бути патрульні, поліція, Нацгвардія, хто завгодно. Ось, і дівчата їм пропонують, кажуть, ось… Вам залишили, дітятко передало вам, будь ласка, там врахуйте це. І ми вас, ну, ви можете купити каву, а пончики вже у вас є. Подаровані, підвішені, так. От, ну, це працює, але є коли така... Коли ви це взагалі почали робити? Мабуть, мені кажеться, з кінця взагалі серпня. Ага, ну, тобто це давно, не те, що жовтень, да, це да, не 14-те, це раніше. Це був благополучний і вересень, точно це було. От, ось, ну, що ми побачили і помітили, що вони трошки стісняються. Ага, соромляться. Соромляться, так. Да? І ми так, я говорю, дівчата, ви ж там як-то, ну, я приїжджаю, а бачу, що багато підвищено. Ага. Тобто ці листівочки висять. Листівок люди, багато, ага. Люди з задоволенням це роблять. Але їх багато. Я кажу, що таке? Вони говорять, ну, ми пропонуємо, а вони кажуть, та не треба, у нас є гроші, ну, зачим оце вони тратяться? Ага. Я говорю, слушайте, ну, ви якось об'ясніть, що це... Ну, такий жест доброї жест, волі, да. Да, це жест, просто... це увага. Справа не в грошах, а це жест. Да. І вона чекає, вона це зробила, їй би хоч подивитися, хто ви взяли, вона буде дуже рада. Да. От. Ну, якось вони так розтолковуються. Ага. От. Потім я взяв брата свого з побратимами, ми всі приїхали, і вони там набрали. Який на фронті, так. Який на фронті, Дніпра, один з Львова. Ну, не місцеві, не запорізькі. Ані не місцеві, їм взагалі пончики були таке диво. І ми взяли там декілька коробочок, там капучино, щось таке вибрали. І з цими листівочками, да, де конкретно написано, хто. Вони сфоталися, ага, да. Ага. І я їм розказав за цю акцію, їм дуже сподобалось. От, і, ну, так. І ми зараз це працює потрохи, ну, от працює, то що нам приходиться отак от прямо вмовляти їх.
Радіо на дотик.